Повінь на Закарпатті 1998 року – стихійне лихо, що сталося внаслідок інтенсивних дощів 3-5 листопада. Тоді вийшли з берегів річки Тиса, Теребля, Тересва, Боржава, Латориця та інші, які підтопили майже 120 населених пунктів. У зоні стихійного лиха опинилося близько 350 тисяч людей. Найбільш постраждали тоді села Виноградівщини. Не менш катастрофічним для краю був і паводок 2001 року. Щоб в подальшому запобігти лиху чутливих до водних стихій населених пунктах України і Угорщини, організаціями басейнове управління водних ресурсів річки Тиса та Міністерством закордонних справ і торгівлі Угорщини 13 серпня 2019 року було підписано грантовий контракт на впровадження інфраструктурного проєкту «Безпечна Тиса», який спрямований на захист територій і населення Виноградівського району Закарпатської області та регіону Сабот-Сотмар-Берег від паводків і стічних вод. Цей проєкт направлений в першу чергу на покращення протипаводкового захисту населених пунктів, які знаходяться на лівобережній заплаві Тиси у Виноградівському районі і захищені дамбою. Ця дамба останні її реконструкції, капітальні ремонти відбувалися досить давно, і на сьогодні вона не відповідає тому рівню захисту, який передбачений по нормативам для населених пунктів. Основними завданнями з боку Угорщини в першу чергу є обводнення територій і переведення води із переповнених річок у більш засушливі, а також виконання ряду робіт із реконструкції і розчистки каналів. Також важливим елементом є розвиток системи автоматизованої передачі даних шляхом встановлення додаткового мікрохвильового зв'язку, щоб мати центр збору і обробки інформації. Ми знаходимося на території так званої Батарської меліоративної системи, яка є спільною як для України, так і для Угорщини. І, в принципі, будь-яке водогосподарювання на цих територіях, воно повинно взаємно узгоджуватися. Будинки, пострадало багато людей, що на Тисові порядка 300 чим-то хат на той момент було пошкоджено паводком. Тому що дамба була низька і не витримала. Я сподіваюся, що в майбутньому вона піднята, буде укріплена. Тому що це один захист є від паводку цих населених пунктів, які знаходяться у цій зоні. Основним інфраструктурним елементом проєкту на українській території є реконструкція 9,5 кілометрів лівобережної дамби річки Тиса на ділянці між селами Теково та Гетеня, а також будівництво протипаводкового центру в селі Тисобикінь Виноградівського району та укладення експлуатаційної дороги. Вирівнюватися, нарізати полки, значить, зарізатися у стару дамбу. Ширина полок старої дамби це буде, значить, 2 метри. Далі вони будуть розчищати, розширюватися на відповідну ширину проєктну, плюс 1 метр. І далі на висоту 50 сантиметрів послойно буде трамбування. Значить, коли ми завершимо перший слой, і це все буде йти на довжині від 100 до 300 метрів. Будівництво цієї дамби дозволить захистити більше 10 населених пунктів, більше 12 тисяч гектар, а також унеможливить потрапляння цих поводкових вод на територію на прикордонні території сусідньої з нами держави Угорщини. Передбачено проєктом з 4 метри шириною з гравійно-піщаної суміші, теж з місцевого матеріалу, який буде укатано. Загальний бюджет проєкту – 4 мільйони 161 тисячі 670 євро. Він співфінансується Європейським Союзом з Україною, тому буде проведено 2 тендерні процедури на вибір підрядних фірм. Тендер на дольовий внесок з державного бюджету України вже проведений. Фірма-переможець, виноградівська ПМКП-78, вже розпочала реконструкцію об'єкту. Проєктом це в районі Текова, так, і в районі Гетені. Тобто ці аварійні ділянки сьогоднішній день буде розпочато і виконуватися роботу по влаштуванню берегоукріплення на даній ділянці. По можливості буде продовжуватися розчистка деревини, зняття рослинного ґрунта. Своєрідним символом початку будівництва стало урочисте відкриття репера – геодезичної точки. Вирішили символізувати початок будівництва таким елементом, як встановлення репера. Це буде будівельний репер. Ми визначимо його чітко відмітку, і завдяки цій відмітці потім буде можливість перевіряти, чи на таку відмітку на влаштована дамба, чи взагалі чи відповідає вона тим характеристикам. Ну, просто символічний такий знак. Передбачений термін реалізації проєкту – 3 роки. Однак керівники і виконавці планують впоратися швидше, аби якнайскоріш створити безпечні умови проживання жителів Виноградівщини.